Вітаю усіх, хто нас дивиться. Шахрайство у сфері інтелектуальної власності – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії експерти пан Григорій Дорожко, радник директора Інституту інтелектуальної власності Академії правових наук, і пані Надія Москалюк, кандидат юридичних наук, доцент. Отже, говоримо про інтелектуальну власність і про шахрайство. І перше моє запитання – наскільки загрозлива наша ситуація в Україні щодо порушення прав інтелектуальної власності? Ну, по-перше, я скажу вам, що це дуже актуальне питання. І якщо б цього не було, то питання про такий спеціалізований суд у нас би не виникало. А зараз йде, ви знаєте, робота, те, що у нас буде суд, буде патентний суд, і будуть спеціалізовані судді, будуть експерти і так далі. Суд вирішить цю проблему загрозливу? По більшій мірі це буде перший крок, який можна буде зробити людині, яку обманули, розумію. Так, яку обманули. Але головне, що треба знати більш людям про те, що це таке. Тобто освіта і правовий захист – це два таких шляхи, які будуть ефективні. Якісь конкретні приклади, які б ілюстрували якраз ступінь загрозливості в інтелектуальній сфері, ми можемо зараз назвати? Так, з приводу загроз можна сказати, що це проблема не тільки Тернопільської області, України в цілому, і багатьох країн. Але якщо ми беремо, до прикладу, Україну, через порушення прав інтелектуальної власності, які в нас щоденно відбуваються, Україна постає вже не вперше в так званий список 301. Тобто це список країн, де найбільше порушень прав інтелектуальної власності. До тих списків входять, окрім України, ще багато країн? Їх є 10 загалом. І якщо ми навіть з цього списку, роблячи якісь певні організаційні заходи, збільшення санкцій, відповідальності за порушення у сфері інтелектуальної власності, ми зробили якісь кроки, нам вдалося на певний період вийти з цього списку, нас автоматично ставлять в наступний список, список країн пріоритетного спостереження, тобто там, де було найбільше порушень. І що дає це перебування в списку 301 в цілому для України, і Тернопільської області загалом? Це перебування в цьому списку дозволяє по відношенню до України застосовувати санкції. І якщо ми беремо, скажімо, 2003 рік, коли ми вперше туди потрапили, то санкції стосувалися заборони експорту металургійної і текстильної промисловості. Знаючи, наскільки в нас бюджет залежить від цієї складової, дуже негативно вплинуло це перебування. Зібралися правоохоронні органи, які почали домовлятися, почали вести дискусію з приводу того, як подолати таке негативне явище. Навіть у нас в Тернопільській області при облдержадміністрації створена громадська рада така із найбільших фахівців, які задіяні в цій сфері, які борються, науковці. На регіональному рівні теж вирішувати якісь певні дискусії. Так, вони так і називаються, по захисту прав інтелектуальної власності. І вони вже на регіональному рівні вивчають, які проблеми є саме в нас, в Тернопільській області. Як вони структуруються на рівні державному і яким чином їх можна вирішити. Це, звичайно, питання навіть державного впливу, але на рівні місцевому ми завжди можемо зібратися в цю групу, означити, принаймні, проблеми, донести їх до певних державних органів вже вищестоящих і починати боротися тут на місцях. Тому проблема порушень прав інтелектуальної власності є надзвичайно великою. Ми щоденно бачимо, Наскільки часто вам доводилося, якщо брати вже Тернопільську область, вирішувати якусь проблему, яка стосується інтелектуальної власності, в рамках тої комісії? Скажу вам, що комісія збирається так циклічно, там кілька разів на рік, але ми узагальнюємо дані кожен по своїй сфері. Там є представники поліції, служби безпеки, науковці. Кожен з нас приводить якісь свої складові і робимо таку узагальнювання картину проблем, які є в сфері інтелектуальної власності. Кожного дня ми бачимо, що використовуємо щоденно неліцензійне програмне забезпечення, піратство. Це звучить мало не щодня. І проблема в тому, що не стільки навіть українське суспільство хоче незаконно використовувати ці об'єкти, скільки воно не може собі фінансово дозволити купити ліцензійний продукт. І навіть коли ми говорили про виходи ситуації зі списку 301, ми говорили тому самим представникам Майкрософту, зменшіть ціну на ліцензійний
ліцензійне правне забезпечення для українців, і це вирішить, ну, в більшій мірі проблему загалом. На якісь поступки сьогодні ті, хто виробляє це дороге програмне забезпечення, вони не готові. Ну, принаймні, представники Microsoft не готові. У цьому списку 301, окрім України, є ще країни, які от поряд з нами, які, скажімо, є частиною Європи? Не скажу вам так по старій Європі, але країни, які колись перебували в складі Радянського Союзу, там є. І що немаловажно, що Росія в цьому списку відсутня, що мене дуже дивувало завжди, хоча в нас всі виявлені порушення на території, митній території України вважаються порушенням саме тут, яке відбулося. А географічне становище України таке, що весь транзит, який йде з Китаю, з Росії, а там в них дійсно в лісах виявляли заводи, де компакт-диски незаконно виготовлялися і масово. І просто через запитання... Україну проходили. Проходить транзит. Політична, скажімо, воля не дала. У мене запитання, а хто вносить в список, раз Росія там відсутня? Сполучені Штати Америки. Вони формують уряд Сполучених Штатів, до нас виходив з такими вже санкційними більше. Зараз ми, між іншим, теж в ньому перебуваємо. Єдине, що такі військові дії, які відбуваються на території України, вони посприяли тому, що не застосовуються санкції тимчасово. Але ми перебуваємо, все одно за нами спостерігають. І Росії там так і немає. І неналі немає, так. Пане Григорію, ви які собі пригадуєте порушення? Ну, я вам скажу, що перше, я вам скажу, що на цей час головне, що... І в країні в цілому якось до цього ставитись почали серйозно. Нашого співробітника, який працював у Інституті інтелектуальної власності, взяли у Міністерство економічного розвитку. Він зараз працює там, завідує відділом, і це, ну, високого рівня фахівець, тому що це дуже стало складно на рівні країни. Це перше. Друге, я вам скажу, що при нашому інституті вже третій по країні зроблений такий експертний центр судової експертизи. І, на жаль, скажу вам, що до 200-300 діл цей експертна центр. Рада, да, центр, він відпрацьовує. Тобто, в місяць? Ні, у рік. Поки у рік. Що у рік. Да, у рік. Я вам скажу, така ситуація. Поки що. Ну, багато діл, якщо ви віднесете ці свої, так сказати, питання до самої теорії інтелектуальної власності, ну, рекомендується вирішувати у переговорному процесі, тому що це дуже важко, це дуже довго судом. І тому у нас вже багато людей навчилися, а особливо в Україні, в такій країні, яка, ну, завжди щось вирішувала між собою, і це було головне для її менталітету, ну, багато таких питань вже вирішується. Але вже більше і більше... Ну, але раз створюються суди, значить, все ж таки є бажання вирішувати це не на рівні домовленостей, а все ж таки в правовій сфері це вирішувати цивілізовано. Так як і вирішується це в Європі. Скажіть, будь ласка, нас достатньо сьогодні розроблено законодавчої бази для того, щоб от всі різні, раз ви кажете, є до 300 справ, значить, оці всі різні порушення і шахрайства в певній сфері інтелектуальної власності, вони достатньо поширені. Нас достатньо сьогодні розробки правової і правової бази для того, щоб опиратися на неї і робити такі висновки. Так, я скажу, що у нас достатньо. Є певні, ну, нестиковки з європейським правом, але вони вирішуються. Наш інститут працює у цьому напрямку. І головне, щоб це все пішло у практичну діяльність. Головне, щоб судді, які, от вони зараз будуть таки у патентному суді, щоб судді, які працювали, вони були фахівцями у цьому. Зараз йде відбір цих суддів, да, йде якраз конкурсне, так сказати, процеси. І якщо ці люди прийдуть вже дуже високими фахівцями, то, ну, менше буде питань по розв'язанню цих справ у... Якщо дозволити, я ще доповню з приводу саме законодавчої складової, що дійсно Україна вийшла на дуже високий рівень законодавчого забезпечення сфери інтелектуальної власності. Чому так відбулося? Тут більше навіть має відношення зовнішньоекономічний курс, який обрала Україна. Скажімо, якщо ми хотіли стати членом Світової організації торгівлі, ми змушені були підігнати своє законодавство під вимоги угоди про торговельні аспекти прав інтелектуальної власності, де надзвичайно складні механізми захисту, надзвичайно великі санкції. І ми бачили поступово, як
вважають юристи, наскільки збільшувалася відповідальність, наскільки вона удосконалювалася. І зараз, якщо це вже є злочини не великої важкості, а середньої, то навіть той самий механізм амністії вже не застосовується, що відбувалося до того, до погіршення. Зараз, коли ми підганяємо вже під європейське законодавство, це також такий стимул. Ми хочемо стати членом європейського співтовариства, і це нас змушує. З одного боку, це дуже добре, бо ми стрімко підігнали своє законодавство на такий високий рівень, що зараз вже на 99% можна сказати, що воно є, відповідає кращим міжнародним стандартам, кращим європейським стандартам. Що в нас недоопрацьовано до кінця, це механізм впровадження цього законодавства в життя, тому що навіть якщо є позитивний вирок суду по відношенню до позивача, скажімо, виплатити компенсацію чи штраф там в такому-то розмірі. І вже виконавче провадження, воно, застосовуючи оці механізми вже гуманності, ну, немає людини офіційного місця працевлаштування, немає нерухомості, яку можна продати. І оці кошти, які фактично могли би носити такий компенсаційний характер і одразу якби забезпечити можливість відновлення порушеного права, вони розтягуються на роки там по невеликих платежах. Тобто тут навіть питання виконавчого провадження впливає на механізм втілення законодавства в сфері інтелектуальної власності в життя. Але позитивно те, що ми найперша Україна серед країн Радянського Союзу колишніх, ми найперші вийшли на такий рівень, навіть, знову ж таки, згадаю Російську Федерацію, що в них значно пізніше відбулося вступ до світової організації торгівлі, вони не змогли настільки швидко адаптувати своє законодавство. Ми змогли. Єдина проблема, що, на жаль, не завжди наші законодавці розуміють комплексність проблеми, яка має вирішуватися тим чи іншим законопроектом. От я за багатьма за ними спостерігаю, законопроектами, і він є, наприклад, розроблений групами науковців, які дуже достеменно вивчили проблему і кажуть, треба внести зміни в такий закон. І наші законодавці, розглядаючи це, бачать для свого вибірково. От в цій частині внесемо, а ця нам не дуже цікава. І тоді виходить, що бізнесу система не працює. Не спрацьовує. Бо це не система. Да. Бо не було внесено системи змін, а просто вибіркові зміни внесені. І це якраз, наскільки я розумію, сприяє цьому шахрайству. З приводу патентного суду ще пару слів. Я ніколи не була прихильником створення цього патентного суду. Я в своїх публікаціях про це говорила. Чому? Тому що у нас ще з 2001 року була запроваджена спеціалізація суддів в господарських судах. Там, де є найбільше розгляд справ, в нас були судді висококваліфіковані саме в цій сфері. І коли відбувалося жеребкування справ, яка попадала в суд, попадали не до звичайного судді, а тільки серед тих вибралося, які мають відповідну кваліфікацію. При Державній службі інтелектуальної власності працювала апеляційна палата Державної служби, де можна було оскаржити рішення самого патентного органу, який там видав чи не видав патент. Тобто механізми і цивільно-правового, і кримінально-правового, і адміністративно-правового захисту існували. Зараз, коли ми створюємо суд також за прикладом багатьох європейських країн, тої самої Німеччини, Франції і інших, ми перебираємо досвід іноземної країни, але не враховуємо, що в нас фактично майже все було вирішено, що не потрібно, як на мене, створювати структуру, зараз змінювати підсудність, територіальність, що не завжди люди знатимуть, куди їм саме, в який суд звернутися. Він, причому, відразу має називатися вищий, але бути при цьому судом першої інстанції. Тому оце вже вводить оману. Хоча ефект, що потрібно фахівців, які там працюватимуть, вони вже зараз в законодавстві визначили, яким кваліфікованим вимогах має відповідати цей претендент. Дійсно, вони є високі. А яке покарання на сьогодні? От ми знаємо, що ми користуємося, так мовити, краденим програмним забезпеченням. Яке покарання? Все залежить від того, наскільки великі збитки ми завдали правовласнику. Якщо це є невеликої важкості, ну, скажімо, ми там в курсовій роботі використали цитату, йдеться про літературний твір, не зробили посилання, звісно, ми не завдали там на мільйони гривень правовласнику шкоди. Тоді до нас застосується адміністративна відповідальність, і це буде штраф там якомусь невеликому розмірі. Якщо ми той самий літературний твір під своїм ім'ям видали величезним тиражем, продали його і завдали, скажімо, там на великі за кримінальним кодексом великий чи особливо великий розмір, то до нас вже застосується за то саме порушення застосується вже кримінальна відповідальність. Найбільша санкція зараз до 6 років позбавлення волі. Ми вже за таке цим було застосовано упродовж останніх років? Ну, до 6, скажу вам, що не було застосовано. В основному там від 2 до 5 давали, але навіть тут відбувалося певне шахрайство, в чому воно полягало, тому що наш кримінальний кодекс вказує, що якщо покарання виглядає, ну, має сумар
марний такий ефект в 3 роки позбавлення волі, то його можна фактично уникнути. Є така стаття, яку можна застосувати і не відбути в місця позбавлення волі, і при цьому не заплатити великі штрафи. І тут ми навіть по єдиному реєстру судових рішень бачимо, що де можна було би компенсувати матеріально, людина дійсно має можливість це компенсувати, вона просить собі позбавлення волі, але будьте добрі до 3 років. Тому і тут, як на мене, є певна вже і корупційна складова, я б сказала. А щодо програмного забезпечення? Бо це масове явище. Так, це масове використання явище. Програмного забезпечення, мовою там айтішників, ламане, по-іншому крадене. Якщо це використовує звичайна фізична людина, то, звичайно, ніхто її в тюрму не посадить через те, що вона там неліцензійний Windows собі поставила на комп'ютер. І проблему ми озвучували, що просто вона не в змозі купити ліцензійного. Якщо це йдеться в комерційних масштабах, тобто ви взламали, перепродуєте і цим завдаєте шкоди, то, звісно, до вас можуть притягти до кримінальної відповідальності вплоть до позбавлення волі. А якщо такі випадки поширюємо? Ну, тим більше. І випадки поширення, і продажу, і виставлення в інтернет – це все є випадки застосування майнових прав інтелектуальної власності. Через те, за кожен з них є можливість притягувати до відповідальності. Я тут ще зачіплю, якщо дозволити, один момент. Це вважається своєрідним таким шахрайством в сфері інтелектуальної власності? Порушенням прав? Порушенням, так, звичайно. І навіть одна дія, скажу вам, от з юридичної вже точки зору, одна дія може відразу на кілька моментів використання потягнути. І за кожен момент використання ми маємо можливість бути притягнути до відповідальності. Це є механізм, який дуже недолугий, закладений, як на мене, в наше національне законодавство. Зокрема, наприклад, ви виклали якийсь художній твір в інтернет, пропонуєте його для продажу. Він є, звичайно, з порушенням прав інтелектуальної власності. І тоді компанія, яка представляє цього правовласника, звертається в суд лише з одним – за те, що ви виклали незаконно в інтернет. І пропонує там механізм компенсації від 10 до 50 тисяч мінімальних заробітних плат. Уявіть собі, наскільки великий розмір штрафів. І коли вона відразу подає вам мирову угоду, ціною в 5 разів більшою, ніж ціна позову. І завжди виникає в порушників, чому? Якщо я в суді зараз можу заплатити 32 тисячі гривень, чому ви хочете в мене 100 тисяч гривень? А вони пояснюють вже в мировій угоді, що ми зараз пропонуємо лише викладення в ефір, а пропонування для продажу – це окремий випадок використання. А сам продаж, який зафіксований спеціальними засобами, це окремий. Тобто за кожен момент в складі єдиного такого порушення це може бути так притягнуто до відповідальності. Тому ми, як науковці, вказуємо, що це є механізм, який вже дозволяє правовласникам маніпулювати. І це вже шахрайство з боку правовласників, бо не завжди завдається шкода такими діями в таких масштабах. І компенсаційний характер самого порушення, на жаль, відсутній. Скажіть, будь ласка, от як ви, фахівці у сфері інтелектуальної власності, ставитеся до такої популярної думки, ідеї і руху навіть? Він є і в Україні, і, зокрема, і в європейських країнах, який пояснює цей рух щодо програмного забезпечення, який пояснює, що вони використовують ламане програмне забезпечення тим, що програмне забезпечення – це є суспільне надбання. От як ви ставитеся до нього, і чи має шанс думка про те, що програмне забезпечення є суспільним надбанням, колись отримати юридичну якусь сатисфакцію? Якщо говорити зараз про незаконне використання програмного забезпечення, то світ, не тільки Україна, не тільки Тернопільська область, світ поділився на 2 табори. Один з них підтримує таку приватну правову концепцію права інтелектуальної власності, де цілком всі можливі, скажімо, складові використання, розпорядження і інші складові власності розглядають по відношенню до об'єктів інтелектуальної власності. Протилежний рух, протилежний табір, він відстоює, що все, що створено людським розумом, має бути використано вільно, без жодної прив'язки до оплати якихось цінностей. І оцей рух двох цих конфліктуючих таборів, скажімо, він привів до чого? Що на сьогоднішній день існує програмне забезпечення вільне, яке можна використовувати безкоштовно. Є так звані ліцензії Creative Commons, де ви можете клікнути, що я приймаю умови ліцензії використання програмного забезпечення без дозволу власника, без оплати, але я зобов'язуюсь його поширювати далі також безкоштовно. Це такий рух, який
започаткував Linux, так званий, тобто це такий противага Windows-у, де можна спокійно вносити зміни до програмного забезпечення, створювати нові комп'ютерні програми на цьому на цій базі. Але якщо ти на його базі створюєш, то ти вже також не маєш права його продавати. Тобто це вже такий рух за вільну відкриту інтелектуальну власність. Тому я вважаю, що поки в нас формувалося законодавство, воно йшло за оцією приватно-правовою концепцією. Але зараз ми бачимо, що вже відстежити випадки використання, їх якимось чином уніфікувати і притягувати всіх до відповідальності вже стає технічно неможливо. Настільки багато в нас є вже можливостей такого використання. Тому майбутнє, мабуть, за тим, щоб використовувати такі вільні ліцензії, вільні програмне забезпечення і продовжувати оцей рух безкоштовного використання об'єктів інтелектуальної власності. Ну, я зможу додати ще таке діло, що, ви знаєте, по-перше, де використовувати, для чого і що з цим робити, це одне. Якщо ви використовуєте для якогось там свого наукового розвитку або для якісь учбові діяльності і таке інше, то це можна для якоїсь, може, виховної роботи. Але зверніть увагу, що щось розробляти, щось створювати – це дуже складна і дуже унікальна ситуація. І не всі це можуть робити. І людина, яка цим займається, вона на це віддає не час, не два свого робочого часу. Вона к цьому присвячає все своє життя. І тому вона за це повинна і жити якось. І отут такі дві концепції, що людина працює, вона це створює, вона повинна за це мати якийсь, так сказати, прибуток, якось інакше жити, тому що це дає певну якусь користь навіть компаніям, діяльності їх. Тому, мені кажеться, ця проблема буде довго вирішуватися. Десь колись казали, що було б дуже добре, от я знаю по комбінату Ілліча, це там, де я, з ким я працював, і знаю дуже керівництво, ще коли був такий, був живий ще герой України Бойко, такий Володимир Семенович, він тоді казав, що давайте зробимо так, от у нас вони дуже багато програмного забезпечення робили для своїх внутрішніх таких проблем. І він казав, що давайте так зробимо, що якщо людина зробила і це нам корисне для нашої роботи, давайте дамо їм і дуже хорошу премію. Дамо хорошу премію, чи щось, чи якесь там ще, скажімо, якийсь подарунок, там автомобіль купимо, що. А хай ми, світ металургії, так, колеги, з ким він працював, це і Дніпропетровський, і Запоріжжя, хай вони використовують вільно. Він був така людина, але він все одно казав, що людина повинна за це отримати винагороду. Отримати винагороду, да. Патентний тролінг. От ми говорили про патентні суди. Патентний тролінг – це теж такий термін, поширений в сфері інтелектуальної власності. А давайте роз'яснимо, що це таке і чим це загрожує тим, хто це робить, і тим, хто, так би мовити, стає жертвою цього тролінгу. Цей термін патентний тролінг прийшов до нас із Сполучених Штатів Америки, де дуже останнім часом стало популярним викупляти чужі патенти і, не здійснюючи жодного виробництва чи жодної творчої діяльності, просто звертатися до тих, хто, скажімо, випускає якусь продукцію і пропонувати їм, що купи в мене права, які в мене засвідчені патентом, іншому я тобі перекрию твій бізнес. Український патентний тролінг, він має свої особливості. Попри те, що в нас не так багато осіб, які готові викупляти патенти, платити за це кошти, в нас більше використовують не зовсім досконалість законодавства. Чому? Поясню таку коротеньку передісторію цього поняття. Законом України про охорону прав на винаходи і корисні моделі передбачено два об'єкти, на які отримуються патентні права. Патент на винахід строком 20 років із проведенням кваліфікаційної експертизи і патент на корисну модель строком в 10 років. Різниця між цими двома об'єктами є кардинальною, тому що потрібен відповідність критеріям патентоспроможності. Такі люди, які мають до цього відношення, розуміють різницю. І в чому особливість саме корисної моделі, тому що саме патентний тролінг український пов'язаний з використанням патентів на корисній моделі, що ніхто експертизи не проводить. Тобто ви подали заявку,
на якусь, скажімо, технологію, яка вже взагалі могла вже багато років тому використовуватися багатьма підприємцями. І ви отримали патент на корисну модель. І ви вже тоді можете перекривати експорт чи імпорт продукції на митному кордоні, застосовуючи якраз навіть вже з міжнародних стандартів захист прав на митному кордоні. Такі процедури також спеціально встановлені при вступі нами в Світову організацію торгівлі. Ви подаєте в митний реєстр свої об'єкти запатентовані, і вам фактично митники допомагають відстежувати, щоб не перейшли кордон в той чи інший бік оці товари, які порушують права інтелектуальної власності. Навіть була цікава стаття, як за 200 гривень знищити свого конкурента. Тобто, ти робиш ти робиш патент і потім просто не пускаєш його, призупиняють митне оформлення. Якщо в нього договори з іноземними контрагентами, де десятки і тисячі доларів стоїть позиція, то на 20 днів, коли призупиняють митне оформлення, договори не те, щоб можуть розірватися, ти ще їм будеш доплачувати, що ти невчасно поставив. І що роблять ці патентні тролі? Вони, використовуючи цю недолугість, єдину майже в законодавстві України, вони кажуть, давай я пропущу, але ти мені за це певну суму заплати. Навіть знаючи свою абсолютну правість, що я використовую це, я можу це в суді довести, прораховуючи, що треба буде рік судитися, що треба буде замовляти судові експертизи і тому збитки, йому легше буде заплатити, піти на те, щоб визнати себе неправим і заплатити йому, щоб він тільки пропустив цей груз, і піти на такий компроміс з порушниками прав. Це ознаки шахрайства і недобросовісної конкуренції. Так. В сфері інтелектуальної власності. А які є ще? І ще можна такий? Будь ласка. Я вам скажу, що люди мало знають, що великі технічні якісь засоби, якісь системи технічні, вони потребують не одного патента. Всі думають, що ось є патент на телефон Nokia чи ще не якийсь. Ні, у телефоні Nokia сотня патентів. Сотня. На кожну більш-менш, на кожну деталь, на форму і так далі, так далі, так далі. І ось є такі ситуації, коли колись ще це наш вуз участь приймав у цьому, коли у Дніпропетровській почали виробляти тролейбус. Це перший тролейбус був такий на Україні, було дуже здорово. І люди, які хотіли це підприємство забрати, до них прийшов дуже розумна людина, він патентний повірний, сказав, що я вам підскажу, що робити. Не треба про весь тролейбус сказати. Ми зараз зробимо головне. Там є у тролейбуса двері, є ще щось. Ми получимо патент на корисну модель, на оці елементи. Хай вони випустять перші тролейбуси. І ми тоді скажемо, ні, слухайте, ви ж використовуєте наші цінні розробки, які, так сказати, можуть. Двері. Без двері тролейбус не може бути. Там оці дуги, які там крепились, оці так сказати, крючки у дух і так далі. І на оцім вони зупинили підприємство тролейбуса першого десь на рік. І аж коли вже розібралися з цим, і суду довели, там було таке, що цей тролейбус випускався при дуже невеликому об'єднанні. Ви знаєте, це, так сказати, східна фірма, східне об'єднання, тоді вже директор все вмішався, а звідти був ще Кучма, і він там якось свою руку так приклав до цього. І тоді це все, так сказати, закінчилось. А ще була така дуже цікава річ, коли наші виноградарі Крима, прийшла до них людина і каже, що оці ось зав'язки, які ви використовуєте, і підпорки, які ви використовуєте у винограда, у мене є патент на них. З приводу абсурдності навіть... На оцей дрючок у нього патент і на якусь так це прив'язку, що її отак треба в'язати і отак десь між якимись там вусиками чи чимось треба в'язати. Він прийшов і сказав, якщо ви мені кожен не заплатите, то я вам забороню вирощувати виноград в комерційних цілях. Це був ще абсурд. І оце все корисна модель. І оце корисна модель. І стран, які використовують корисну модель, з приводу того, що багато стран, які використовують її, тому що у них зовсім патентних фірм нема. І нема патентних відомств. Тобто, них інший механізм. Вони нижчі, у них низький економічний рівень. Таких стран десь 20-25. І є страни, які ще не розібралися. У цілому на весь світ 40 країн. І там є Україна, яка має отакі приклади і залишає корисну модель як головний об'єкт інтелектуальної власності.
З приводу абсурдності, наведу вам просто кілька коротеньких прикладів, що останнім часом патентувалося, і от на митному кордоні забороняли проїзд товарів туди, в один чи в інший бік. Вішалки для одягу, гумові пробки для лікарських засобів, які ж роками застосовуються. Це такі для клумб бордюрчики. І навіть, уявіть собі, надмогильні пам'ятники. От вони робляться, по цвинтарях їх тисячі. Саме в такому дизайні. Запатентував один підприємливий чоловік такий дизайн. Як корисний і до, як, та, як промисловий зразок навіть. Бо тут ще навіть схожий об'єкт є пов'язаний з дизайном, це промисловий зразок. І не дозволяє проїзд туди чи сюди. І тепер кожен художник, який виріжить саме в такій формі, зобов'язаний йому сплачувати роялті. Тому абсурдність цієї ситуації вказує на те, що механізм набуття прав на корисну модель абсолютно потрібно міняти. На промисловий зразок також. Якщо в промисловому зразку в нас є якісь позитивні зрушення в тому, що європейське співтовариство виставляє нам умову відповідності до певних їхніх директив, і ми вже пробуємо в цьому напрямку щось робити, то по корисній моделі, як на мене, або скажіть людям, що це дійсно не є патент, він не є чистий, будьмо відверті, або, якщо ми його визнаємо таки охоронним документом, нехай з меншим строком дії, проведіть хоч якусь експертизу, так, на предмет, чи дійсно він є новий і має має промислову придатність, бо винахідницького рівня корисна модель не повинна мати в принципі. Тому оцей механізм зміни самого уявлення про об'єкт інтелектуальної власності, він може цілком посприяти знищенню дуже великої частини цього паразитування на чужій творчості, на чужих об'єктах права інтелектуальної власності. От ще повернемося до таких от тих прикладів шахрайства, паразитування, а може і порушення просто права інтелектуальної власності, але не за, може, не за умисними діями, а, можливо, навіть за незнаннями. Тому що часто таке трапляється, от багато такої інформації, і найяскравіший приклад – це Маша і Медведь. Так? Тобто так. Там використовують зображення персонажу, і персонажу з мультика для того, щоб там продавати якусь продукцію для дітей. От, але ну, скажімо, що зображення персонажа використовувати загалом не можна без дозволу правовласника. І цим вміло скористалися юристи. Знаючи, що є можливість без особливих замовлень експертиз, без особливих доказів просто довести сам факт порушення, що дійсно той підприємець на ту цукерку наліпив етикеточку, де зображена Маша чи Медведь, він таким чином для дітей, щоб вони більше впізнавалися, щоб вони саме ту цукерку хотіли, він використав, можливо, навіть не усвідомлюючи, що це є порушення прав інтелектуальної власності. І для того, щоб застосувати механізм компенсації, потрібно лише зафіксувати факт, що в такому-то магазині таким-то підприємцем був проданий такий-то товар. І ми вже маємо суб'єкта відповідальності. Тобто дуже мінімальні вимоги поставлені процесуальним законодавством для застосування механізму компенсації. І це деякі юридичні компанії дуже добре усвідомили, знайшли собі популярних правовласників і зараз по всіх судах України збирають усі оцих по 10 мінімальних заробітних плат по компенсації. Бо суд в українській, на відміну від, скажімо, судів, які є в англо-американській системі права, він не може прийняти рішення, яке буде менше мінімальної оцеї санкції. Якщо в нас є від 10 до 50 тисяч мінімальних заробітних плат, то він як мінімум 10 змушений прийняти. І тому, бачачи статистику, буквально вчора піднімала, 901 позиція. Тільки по Маші і Медведю по всіх господарських судах областей ухвал або рішень з приводу стягнення компенсації за порушення прав інтелектуальної власності. Зараз ще долучаються до цього мультик «Фіксики», який теж між дітьми став дуже популярний, «Барбоскіни» і тому подібне. Тобто виходять на конкретного правовласника, чиї твори є дійсно популярними, відстежують їх і починають по цьому працювати, маючи якийсь певний відсоток. Я не кажу, що це абсолютно є погано, тому що дійсно знати, що це порушуються твої права, мати можливість компенсувати собі ці порушення – це все добре. Але втрачається механізм, коли от є чітко встановлений розмір санкцій, втрачається компенсаційний механізм. Якщо ми беремо, до прикладу, європейське співтовариство, там в такому випадку всього-навсього при виявленні факту такого порушення правовласник отримав би подвійну суму винагороди, який би він мав отримати при наявності договору. Тобто маємо, що якщо я вас попрошу використати зображення Маші, я вам маю заплатити там 10 тисяч гривень умовно, то при наявності отакого порушення, яке виявляється в нас, я вам заплачу 20.
Це за нормами, які діють в Європейському співтоваристві. В нас можна просити любу суму, і наскільки ти суд зможеш переконати, він тоді змушений буде в цих рамках передбачити оцю компенсацію. Тому, як на мене, тут вже більше навіть йдеться про шахрайство самих правовласників, про те, що вони вже на порушенні, на їхній популярності, на порушеннях прав, які дуже часто несвідомо. І часто підприємці навіть не закладають в ціну того виробу, вона абсолютно не відрізняється від того, ніж би він був зовсім в прозорій обкладинності. За одною ціною. Ну, це просто через незнання, я би сказала. Просто зображення. Для них це просто зображення. Для них це зображення. Яке вони навіть часто дітям. Не усвідомлюють. Так, я хочу ще одну хвилину додати. Ви знаєте, що тут дуже важливо проводити такий процес... Просвітницький. Просвітницький. Тому що колись у Києві була ціла епідемія, і добре, що було з цим персонажем. Ціла епідемія з Гаррі Поттером. Mm-hmm. Що значить, от Гаррі Поттер запрошує. Отакі реклами, громадні реклами. Гаррі Поттер запрошує. Гаррі Поттер пропонує. І добре, що це була Джоан Роулінг, що це була багата людина, яка, і всі знають, скільки вона заробила на цьому. І тоді оця комісія, у якій працює Надія Богданівна, вона почала запрошувати людей і їм поясняти, що ви знаєте, якщо ми зв'яжемось з Джоан Роулінг і скажемо, що вона багата жінка, засудить вас. І оце якось на людей впливало. Що вони... Це якраз відповідаєте на запитання нашої програми, да. Що робити? Що робити? Головне да, запитання, да. Яка так і називається. Да, так. Тобто просвітницький напрямок дуже важливий і освіта. Тобто, якщо ми говоримо, що є таке поняття навіть там екологічна свідомість, то інтелектуальна свідомість. Це дуже важливо. Це теж дуже важливо. Гаразд. Наскільки в нас з цим все гаразд щодо формування цієї інтелектуальної свідомості, тобто знань про сферу інтелектуальної власності? Ну, якраз цим у нас не все гаразд. У нас було гаразд, і воно йшло якось по такому наростаючому процесі, коли було прийнято рішення, що читати студентам, всім навіть студентам, читати основи інтелектуальної власності. І це все оця власть після Майдану. Чекали, що буде краще, краще, краще. Якраз вона, ця власть, це відмінила. І сказала, що можна на розсуд вуза подивитися. Вона забула, що ці знання, як абетка, потрібні кожній людині. Ну, як сказати, що, знаєте, що в школі будемо у першому класі не вивчати абетку? Ми не будемо вивчати. Хай вони... А ви дізнавалися, тобто ви маєте на увазі Міністерство освіти? Це відмінно. Так, Міністерство освіти. Ви якимось чином з'ясовували, зверталися з листом? Так, це було при Квіті. Такий був так, міністр, і він вже пішов. І туди до нього приходили навіть наші науковці, з нашого інституту, приходили провідні фахівці з вузів. Навіть було до нього звернення було від таких зборів, дуже, дуже таких поважних людей. Але все це розглядалося так, що будемо роздивлятися. Але на це все вплинуло головне. У них було, і зараз воно ще панує, що треба студентів більш переводити на самостійну роботу. Менш лекційну, менш аудиторної роботи. Хай вони більш самі до цього доходять. І що це призвело? Що часів все менше і менше. А від часів у нас рахують і викладачів, скільки треба. Ну, мається на увазі кількість годин на викладання того чи іншого предмету. Пішов таке замкнуте коло. І кожна кафедра дуже, так сказати, б'ється за оці, так сказати, часи. І тоді сказали так, що на що ті години? Ну, колись якось там на якихось конференціях, взагалі на якихось таких просвітницьких лекціях. Скажете студентам, і всього буде досить. Всі забули, що у цій проблемі дуже багато складових, дуже багато проблем. І вони не тільки ті, що ми зараз з вами обговорювали, так, патентний тролік, патенти, їх особливість, захист прав. Там є багато проблем з передачею прав, з ліцензійними договорами. Там багато проблем з суто комерційними проблемами, оцінкою інтелектуальної власності і таке інше. І все це у нас залишилось, як кажуть, за кадром життя нашого. І оце дуже головне. Тому зараз наш інститут, він такий, набирає якісь такі зв'язки з центрами провідними в тих чи інших областях, а навіть регіонах. От я вам скажу, що це цікаво, це дивно, але не Львів і не Івано-Франківськ, а Тернопільщина стала для нас головним центром, з яким ми зараз зв'язуємось і будемо передавати її самі перві
наукові досягнення. Будемо приїздити сюди фахівцями. І хай на базі Тернопільщини приїжджає і Львів, і Івано-Франківськ. Тут будемо проводити семінари, такі столи круглі і так далі. І будемо роз'ясняти, будемо ці знання випускати для людей. Щодо реформування, тобто, наскільки я розумію, потребує вся ця справа вивчення і реформування не тільки в судовій системі, але й в освітній системі. От як воно має відбуватися, якщо комплексно на це подивитися? Ну і там ще, і наскільки я розумію, в законодавстві те, що вибірково, вносили, треба довносити ще. Пані Надія. Якщо дозволите, з приводу самої освіти, я кілька слів так повернуся до передісторії, потім озвучу власне, мабуть, бачення наших науковців, як має розвиватися ця система. Ще у 2001 році, коли був прийнятий указ президента про запровадження цієї освітньої викладання інтелектуальної власності, ну, на базі нашого Тернопільського національного економічного університету у всіх спеціальностях були такі відповідні курси введені, діти слухали, і це були не тільки юристи, але й економісти, і комп'ютерщики, і всі вони досить позитивно відгукувалися, і це було такий благодатний ґрунт. Коли ти навіть кілька годин прийшов і розповів про це, мислення в дітей абсолютно змінювалося. Вони вже дивились на речі по-іншому. І вже кожен в своїй сфері, він старався принаймні або максимально вижити зі своїх творчих результатів, чого він раніше робити не міг, або принаймні не порушувати права інших. Ще нагадаю одну проблему. В 2015 році Міністерство освіти і науки змінило перелік спеціальностей. Якщо раніше інтелектуальна власність нас належала до специфічних категорій, а це означало, що приходили люди в магістратуру, кожен зі своєю освітою. Хтось з технічною, хтось з юридичною, хтось з економічною. І в них інтелектуальна власність, це йшло як нашарування на їхні знань в сфері інтелектуальної власності. На виході ми мали фахівців, яких можна було одразу, маючи додаткові, там, скажімо, досвід і тому подібне, вже кваліфікувати як патентних повірених, як експертів в сфері інтелектуальної власності, як інші оцінювачі в сфері інтелектуальної власності. Тобто кожен з них, нашаровуючи знання в цій сфері на свої вже здобуті раніше, в межах бакалаврату, міг впроваджувати в своїй вузькій сфері, але він мав загальне бачення. Що зробило міністерство зараз? Такої спеціальності, як інтелектуальна власність, зараз в переліку спеціальності ви не знайдете. По перехідних таблицях вони пішли управо. Частина. Пішла частина в підприємництво, торгівлю, біржову діяльність, і от нещодавно ще додався менеджмент. Тобто розділили. Хоча ми усвідомлюємо, що навіть за кордоном Мастерський, наприклад, університет, він також розглядав отаких три складових, які мають бути в цій сфері. Але те, що ми вже навчаємо не фахівців в сфері інтелектуальної власності, а юристів, вони не бачать кола, як економічно все це впливає. Як можна прорахувати свої права. Тобто вони вузько бачать лише юридичний напрямок. Так само, якщо це ведеться в викладанні на економічні спеціальності. Не бачить тільки економічну складову. Так. Тобто втратилася от через недолугі, як на мене, зміна спеціальностей, втратилася системні знання, які могли бути набуті раніше. Хоча ми своїм студентам, продовжуючи викладання, все-таки ще використовуємо ті попередні механізми, щоб вони бачили систему в цілому. Але сказати, щоб у них були такі ґрунтовні знання, як це було до того, на жаль, через таку недолугу реформування самих спеціальностей не приходиться. Якщо ми говоримо про реформування в цілому державної системи правової охорони інтелектуальної власності, то вона зараз, як і багато інших структур, активно реформується. І якщо раніше це була, скажімо, парафія, я б сказала, Міністерства освіти і науки, все зараз перейшло в рамки Міністерства економічного розвитку і торгівлі. І що немаловажно, що може позитивним був цей крок, оскільки ми бачимо вже спрямованість на створення інноваційної економіки, на те, щоб не тільки освіта і наука в сферу інтелектуальної власності визнавала і отримувала якісь позитивні результати, але і економіка, і економічний розвиток держави в цілому. Але що ми бачимо на сьогоднішній день? Стару систему розвалили, а нову ще не побудували в цілому. Тобто треба маємо зачекати, такий перехідний етап, коли конкретно правовласники не знають, куди їм звернутися. Вони не знають, які органи працюють, які ні. Не всі ті службовці, які працюють, вони ще мають достатньо знань, на відміну від тої ліквідованої Державної служби інтелектуальної власності. Навіть
Остання позиція, що ще за часів існування Державна служба інтелектуальної власності отримала статус міжнародного пошукового органу. Всього 20 міжнародних таких органів є в світі, і Україні вдалося отримати такий статус. І одразу ж ми реформуємо, яким чином ми виглядаємо в очах громадськості, в очах Всесвітньої організації інтелектуальної власності в Женеві, що ми з вами про щось домовлялися, тут у вас вже все по-іншому, і вже навіть нема тих людей, з ким ми домовлялися. Тобто тут навіть стоїть питання якогось іміджу України в цілому і якісність у цього реформування, хоча позитивно в цьому напрямку також є, тому що... Шахрайство стало менше? Шахрайство? Я б не сказала. Через реформування, можливо, після того, як запрацює суд, запрацює якісно медіація, нарешті встановиться цей єдиний патентне відомство, єдине, яке буде, може воно і запрацює в цілому. Але тут комплексна проблема. Просвітницькі заходи, освіта для того, щоб ми розуміли, що є порушенням, що ні. Ну і потім використання вже в різних бізнесових справах отих об'єктів інтелектуальної власності, максимально ставлення їх навіть на бухгалтерський облік. Нас не завжди підприємці розуміють важливість і унікальність, що вони поставлять на бухгалтерський облік нематеріальний актив, що вони від цього виграють. І через те такі от заходи, які в комплексі дозволять сформувати систему і подолати таке шахрайство, я думаю, це питання найближчих років. Хоча Україна в цьому напрямку рухається дуже прогресивно. І... Найближчих – це скільки? От давайте от останню крапку поставимо. Останню крапку. Оскільки ми говоримо про шахрайство у сфері, ми обговорили багато нюансів, які вони відбуваються, ці приклади шахрайства ми наводили. Скільки років нам треба йти, щоб в нас було так, як у європейських країнах. Більш цивілізовано використовувалася інтелектуальна власність, люди отримували кошти за свою інтелектуальну власність, і було якомога менше можливостей для шахраїв на цьому заробляти. Я думаю, що при позитивному такому сценарії, при добрій політичній волі, це можна навіть до 5 років зробити. Це такі позитивні. Ну, я думаю, що це оптимістичний. Так, знаєте, як кажуть, оптимістичний є прогноз, є песимістичний. Я думаю, що років 10, тому що я, як людина, яка займалася трошки психологією, знаю, що у нас такий, ну, вже сформувався за оці роки незалежності якийсь, ну, такий негативний стереотип, що як би взяти швидше, як би використати якось побистріше і якось розбагатіти. У нас нема такого, що треба попрацювати, певний час попрацювати. І тому мені кажеться, що треба, ну, дійти до оцієї економічної свідомості виробника і бізнесмена, щоб він це зрозумів, що це треба робити, що це повинно так бути. Ось коли це буде, ну, я думаю, що років 10 треба для цього. Гаразд, дуже вам дякую за цікаву розмову, вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!